Дай. Та це що дідо робить з Марчиком? Хорошо? Все, давай того. Жми, давай до сюди. Став. Нижче, ще нижче. Ще нижче, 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 нижче. Отак вони кубоком, бачиш, вона мішає. Давай, крути. Все, чуть. О, супер. Марк, що ти там прикрутив? Скажи, дедушки кручу цього, забора рублю. У діду то хоч пам'ятка останеться, скажи. А як дірочки дружить? Зараз ми зробимо, зараз я тобі поставлю. А доця що допомагає діду? А доча діди реючки носить. Іди принеси ще реючки, доця. Тут? Реючки такі, принеси отакі палочки. Давай, Марчик, бери. Крути. Жми, давай, крути, жми, жми тільки. Ой, яка помощниця. О, все? Палки? Кому ти несеш палки? Дедушку, отуда. Дедушки несе. Та ж всі працюють на діда. Все, молодець, хороша дівчинка така. Всі на дедушку роблять. Марчик, не дивись. Що там? Ай, потім. Так, давай, Марчик, ти його прикручуй. Давай того. Бери його боком. Це тобі. Ай-ай-ай. Все, пошли дальше. Так я не буду. Ой, дай тьомку тебе. На. Ай, вже буде носити, чи треба, чи не треба. Ай, носить, а що мені треба? А ти не крути, ні, не крути. Ми да, тут будемо крути. Ой. Ми тут будемо крути. А чого я дядько маленькі заботи і великі? А то великі так, щоб красиво було, я знаю. А тут мале, а потім я ще може зроблю такого, ще виріж Марчика такого. Такого волна. Марчик! Ой-ой, Даринка! Марк! Марк, іди сюди. Чого ти мені не допомагаєш? Давай, чи я сам буду крутити. А ну давай. Так, рівно. Ні, такою, такою. Все, крути, крути. Все? Бачиш як? Ну, зараз. Класний, правда? Ну ти що? Давай ще того. Його боком. Все. Хорошо. Марк, покажи зуба свого, Марк. Сьогодні вирвали зуба. На Україні оставив у мусорнику. Так, Марч.